В інфекційному відділенні Славутської центральної районної лікарні зроблять капітальний ремонт покрівлі. Це перший етап на шляху до капремонту і реконструкції даного відділення, яке давно потребувало серйозних і якісних змін. Але при тому, що проєктна документація була розроблена ще у 2012 році, можливість розпочати ремонтні роботи з'явилась тільки тепер. Є багато нарікань щодо матеріального стану цих відділень. Багато людей сюди попадає на лікування, а таких умов, які вони перебувають, ну, їх важко назвати якісними, чи добрими, чи гарними. Якісь покращення ми все здійснювали щодо там боляра, вода, але це тільки якби така часткова робота. Ми почали працювати по ремонту зараз покрівлі, це перший етап капітального ремонту і реконструкції інфекційного відділення. Є кошти виділені на ці роботи, і вони почались виконуватись. Ми розраховуємо їх виконати на протязі півтора місяця. Роботи по заміні даху підрядник, яким виступає приватний підприємець Володимир Фещук, буде завершено максимум за місяць-півтора. Адже, незважаючи на ремонтні роботи, відділення залишається діючим. Маючи 35 ліжкомісць, з яких 15 дорослих і 20 дитячих, і 100% завантаженість, лікарі не можуть дозволити відділенню закритись навіть на такий, здавалось би, нетривалий час. Ремонт нам дуже потрібен. Відділення у нас працює майже на 100% працює, і ремонт потрібен на 100%. Ми його довго дуже чекали. Чекали всі, чекали наші хворі, тому що у нас їх достатньо. Відділення працює, то, що йде ремонт, воно нам, ну, як то кажуть, не заважає. Звісно, ми, ну, раді цьому ремонту і будемо сподіватися, що все буде своєчасно зроблено. Реконструкція інфекційного відділення допоможе в економічно ефективному енергозбереженні будівлі, що дозволить насамперед зменшити бюджетні видатки і, головне, покращити санітарно-гігієнічні умови лікування хворих та працівників установи. Адже без таких простих елементарних кроків неможливо проводити реформування медичної галузі. Я хочу зазначити, що сьогодні в нашій державі йде безпосередньо реформування медичної галузі. На першому етапі це реформування первинної ланки медицини, яка більш наближена до людей, тому що ми всі розуміємо, що першим, хто йде до людини, це сімейний лікар. На сьогоднішній день вже нашим центром ПМСД, яке реформувалося після того, щоб приступити до заключення угод з лікарями, між лікарем і між пацієнтом, вже заключено більше 20 тисяч угод. Це дуже добре, тому що ми вже перевершили 30-відсотковий рубіж, і це дасть змогу в другому півріччі фінансувати нашу первинку набагато краще, ніж в минулому році. Тобто, якщо задекларувати, було виділено 240 гривень на одну людину на рік з початку року, після того, як заключення буде угод, там в межах 360-760 на кожного пацієнта, з ким заключено угоду. На другому етапі, це починаючи з 2019 року, в нас буде реформуватися і вторинна медицина, тобто це центральна районна лікарня, яка надає безпосередньо послуги як жителям міста, так і жителям району, надає інтенсивну медицину. Тобто всі профільні, будемо говорити, спеціалісти, це вже не терапевти, а безпосередньо хірурги, урологи, травматологи, це вони зосереджені вже, і відділення зосереджені на вторинній ланці, і тому необхідно буде приділяти значну увагу вже в слідуючому році і вторинній ланці. Окремо Богдан Петрович говорив і про роботу госпітального округу, який, як відомо, працюватиме на базі Шепетівської центральної районної лікарні, та детально означив перспективи Славутської лікарні. На сьогоднішній день по реформуванню медицини у нас буде створено госпітальний округ, планується по цій реформі. Госпітальний округ планується створити на базі Шепетівської центральної районної лікарні, тому що там база трошки більша і трошки краща, ніж на території нашої. Але хочу зауважити, навіть на останньому засіданні госпітального округу питання про те, що наша лікарня буде зменшувати надання послуг, навіть не ставилося. Вона залишається в тому ракурсі, в якому є. А ще ставиться питання покращувати матеріальну базу і покращувати надання послуг тими відділеннями, які кращі в нашому північному регіоні. Одним з кращих в нас являється це відділення хірургії, тому що в нас всі лікарі, які працюють, хірурги, в відділенні
хірургії, роблять лапароскопічні операції всім. Якщо в Шепетівці один лікар, і то він тільки десь буквально рік-два працює в цьому напрямку, то в нас, слава Богу, всі чотири лікарі. Навантаження дуже значне, їдуть до нас оперуватися із Шепетівки, із Ізяслава люди. Це є великим позитив, і цьому відділенню, я думаю, ми будемо надавати значну перевагу і будемо його укомплектовувати краще, міняти лапароскопічну стійку, ми плануємо це, і на цьому госпітальному округу було задекларовано це, будемо міняти операційні столи, що дасть змогу ще покращити в цьому напрямку обслуговування наших людей і людей, які будуть з північного регіону, з госпітального округу тут оперуватися. В ідеалі за комплексний підхід, на практиці за те, на що є можливості. Свою позицію стосовно проблемних питань медичної галузі висловив голова районної ради. Лікарняний комплекс, він сьогодні в такому стані, що майже кожне приміщення потребує ремонту. Якщо точніше, то кожне приміщення потребує ремонту. Що інфекційне відділення, що рядом знаходиться травматологія і неврологічне відділення, що, скажімо, ті всі корпуси великі, там потребують теж ремонту, дах, утеплення фасадів. Це все комплексний підхід має бути до цього. Але якщо таким чином рухатися, то, звичайно, тут треба дуже багато коштів, це 200 мільйонів. Звичайно, що таких коштів ні в районі, ні в обласному, ні в районному бюджеті немає. Тому і в міському бюджеті також. Тому, звичайно, ми десь, якась є така програма, рухаємося так поетапно. Сьогодні саме болюче питання – інфекційне відділення. Дійсно, тому що криша протікала, вже далі не можна було працювати. Воно все потребує ремонту. І заміна вікон, дверей, утеплення фасаду, підлога, косметичний ремонт, палат, коридору. Це все воно потрібно робити. Але це, знову ж таки, великі кошти. Тому ми почали, розділили його на черги. Перша черга – це зараз покрівля. Кошти, значить, нам допоміг обласний бюджет. Ми прийняли цю субвенцію обласного бюджету і спрямували її на покрівлю, значить, інфекційного відділення. Сьогодні роботи вже розпочаті, ви бачите. За півтора-два місяці ці роботи будуть завершені. В сесії районної ради, от буквально кілька днів, ми виділили знову 14 тисяч для коригування проєкту, тому що він був кілька років назад зроблений проєкт повністю капітального ремонту цього приміщення. Але оскільки і підходи, ДБН, і заробітна плата, матеріали, все міняється в ціні, тому, звичайно, він застарів і сьогодні потрібно його коригувати. Проблем у Славутської центральної районної лікарні сьогодні надзвичайно багато. Знає про них влада, знають лікарі і пацієнти. Та й вирішувати їх треба спільно. Адже прийняті реформи, які передбачають значні зміни у галузі охорони здоров'я, можуть бути реалізовані, переконані очільники району, лише за умови консолідації зусиль керівників закладів охорони здоров'я, керівництва міста і району, підприємств і всіх жителів краю.